Про те, як звільнення Херсона може вплинути на перебіг російсько-української війни і на політичні процеси всередині країни-окупанта, ми поговоримо далі з політичним експертом Антоном Кучухідзе. Пане Антоне, добрий вам день. Вітаю вас. Отже, успіхи наших Збройних сил на Херсонщині, вони мають не лише військове значення, як ми розуміємо, це потужний політичний фактор, адже Херсон був єдиним обласним центром, який росіянам вдалося захопити після 24 лютого. А сьогодні туди ще й приїхав президент Зеленський, що викликало додаткове роздратування у Кремля. На вашу думку, для Путіна, який на весь світ оголошував ці території російськими, і та й для Росії загалом, чи може оце публічне приниження запустити незворотні процеси? Я думаю, що процеси якраз таки по переформатуванню влади всередині російської держави, вони запущені. Однак треба розуміти, що враховуючи те, що це не демократична держава, враховуючи те, що політика традиційно в Російській імперії не була транспарентною ніколи, там, враховуючи традицію дворцових переворотів і так далі, по-перше, це може відбутися, я маю на увазі внутрішня трансформація політичного режиму, або дуже швидко, або буде якраз таки тривати цей процес достатньо довго. Тому що дуже важко аналізувати з точки зору публічної політики процеси, які відбуваються всередині, тому що влада в Росії завжди була закрита від широкого загалу, закрита від публічності, закрита від неконтрольованих засобів масової інформації. Тому маємо таку картину. Однак очевидно, що, по-перше, якщо подивитись і проаналізувати контент, який зараз є на пропагандистських ток-шоу, то риторика дуже змінилась. Інколи навіть видається, що їхні пропагандисти не знають, що сказати так, аби не зачепити когось з команди очільника Кремля або самого очільника Кремля і так далі. Тобто в них інформаційна політика почала кульгати, і пояснення щодо деокупації цих територій в них дуже вялі, незрозумілі, і там постійно повторяється фрази в них про те, що треба дуже серйозно відноситись до України. Україна сильна, в них потужна армія, їх підтримує Захід і так далі. Однак вони аж ніяк в пропагандистській своїй лінії не можуть назвати, наприклад, конкретно винного. А хто винний, що рашистів вибили звідти? Тобто вони деконцентрують увагу на силі України, однак жодним словом не кажуть, хто з вищого військово-політичного керівництва держави рашистів винний в тих провалах, в тих втратах людського потенціалу. Але ж ми розуміємо, ця людина, яку вони не називають, до речі, сьогодні вперше за 10 років відмовилася від щорічної прес-конференції. Як ви думаєте, йому нема що сказати, чи це все ж таки наслідок здачі Херсона? Я думаю, що тут Херсон дуже сильно вплинув на його політичні плани, і не лише на його політичні плани, а й в цілому на тому, що тепер говорити якраз таки для внутрішнього електорату, тому що зовнішніми державами все зрозуміло. Вони і надалі там розповідають про якийсь нацистський режим в Україні, там вони розповідають, що НАТО воює в Україні проти рашистів і так далі. Тобто з зовнішнім світом їм з точки зору пропаганди легше боротися. А всередині є багато питань. І давайте теж реально дивитись на речі, що означає Україною деокупацію Херсону, повернення Херсону під український прапор. Це означає, що вже немає жодної сакральності щодо жодної території, яку рашисти захопили. І це означає, що абсолютно не виключена історія, коли Крим буде звільнений українською армією. Тобто протягом 8 років рашисти дуже сильно через пропаганду якраз таки продавлювали тезу про те, що ви подивіться на Крим, начебто вони його швидесенько захопили, а ось
Донбасу, він поки що не наш, тому там є війна. Тобто Херсон з цієї точки зору, він просто розвалює вщент багаторічну російську пропаганду про те, що вони захоплені території в жодній державі не здають і не відходять від них. Тому це шалений ляпас. Ну і ще один шалений ляпас – це те, що президент Зеленський сьогодні поїхав, урочисто підняв прапор України, тим самим закріпив на політичному рівні якраз таки військову перемогу нашої держави. Ще одна, до речі, ініціатива Путіна, така досить дивна. Він запропонував позбавляти громадянства тих, хто, по суті, говорить правду про війну Росії проти України. Але норма, що цікаво, стосується лише тих, хто отримав паспорт не за правом народження. Тобто, фактично, здебільшого людей, які отримали ці паспорти російські на окупованих територіях України. На вашу думку, на який результат він розраховує таким кроком? Насправді вони зараз нічого не можуть пояснити, тому що в них реально стратегічний провал по всіх лініях, по яких може вестись війна. Тобто не лише на полі бою. Тобто на полі бою у української армії вже декілька місяців ініціатива на нашій стороні, і відповідним чином відбуваються події. Вони і в політичному дискурсі, на дипломатичному рівні, в економічному сенсі, з точки зору пропаганди всередині, вони багато речей просто не можуть пояснити, окрім як звернень, будьте уважними, там всі проти нас, і давайте якось уважніше ставитись до важливості багатьох питань. Ось такі загальні фрази, які дуже незвичні для їхньої пропагандистської машини. Тому, відверто кажучи, вони повноцінно вам і не пояснять якраз таки головну мету. А якщо вам цікава особиста моя думка, то я думаю, що прийнявши такий закон, вони навпаки допоможуть, наприклад, тим росіянам, які жили в Російській Федерації, не на окупованих територіях, швидесенько втікати з держави і не підпадати під обмеження щодо виїзду за кордон. Ну так, такий несподіваний ефект. І ще буквально півтори хвилинки є, не можу не спитати, просто саміт G20 зараз на Балі, з'їжджаються лідери різних країн, вже зустрілися Байден і Сі, Путін замість себе Лаврова відрядив, адже зараз Росія в ізоляції. На вашу думку, чи варто чекати якихось важливих історичних рішень від цього саміту? Проривних рішень не буде. Наразі, за даними Bloomberg, ситуація така, що, скоріш за все, спільне комуніке на рівні G20 не вдасться узгодити. Однак Сполучені Штати Америки на рівні G7 пропрацьовують спільну заяву, якраз таки, це по-перше, про результати цього саміту. А друге, історичність, вона все ж таки є. І вперше за всю історію проведення формату G20 з 2008 року вперше Україна буде представлена на цьому високому рівні, президент України буде звертатись онлайн, і це теж посилення суб'єктності України. Тобто, якщо ви порівняєте, як російський лідер не хоче їхати туди, щоб не підпадати під удар, і навпаки, як український лідер виступає на усіх потужних форумах, до яких Україна раніше історично не мала доступу. Тому для України історичність є, однак якщо ви питаєте про історичні інші рішення, я думаю, що їх не буде, але окремі групи країн по типу G7, вони свої заяви на користь України зроблять. Я вам дуже дякую, пане Антоне. Це був Антон Кучухідзе, політичний експерт. І ще побачимося.